Денис Сисін на автозаправці чекає евакуатор, аби перевезти свій автомобіль на станцію технічного обслуговування. Чоловік говорить, те, що замість бензину в машину залили диспаливо, дізнався з новин. Що конкретно з машиною? Що саме з машиною, я не знаю. Вона не заводиться, я її не чіпаю. Чекаємо, коли експерти на СТО дадуть свій висновок і відповідно усунуть усі несправності. Денис Сисін говорить, представники заправної станції обіцяють компенсувати ремонт автівки. Ми зараз домовляємося про те, що я надаю чеки, техпаспорт на машину, тобто підтверджую, що я тут заправлявся, що в мене сталася така ситуація. І в розмові з представниками заправки вони мені пообіцяли, що машина буде відновлена за їхній рахунок. І плюс буде компенсована сума, на яку мені залили пальне. На автозаправці створена група, яка працює із тими, в чиї автівки залили не те пальне, говорить регіональна менеджерка автозаправки «Око» у Південному регіоні Марія Ковалик. Так, ми з кожним клієнтом особисто спілкуємося. Відповідно, завдані при підтвердженні інформації, що клієнт дійсно в нас заправлявся, що в нас в той час відповідно так. Маючи підтверджуючу інформацію, ми клієнтам відшкодовуємо, але це все відбувається почергово. Нам треба перевірити всі дані і відповідно тільки після того ми приймаємо рішення, так, ми там відшкодовуємо. Ми наберемо, як компанія, ми беремо на себе ці зобов'язання, тому що завдані збитки клієнтам з нашої вини, людський фактор. Олександр – водій автоцистерни, привозить пальне на заправку. Чоловік говорить, зазвичай відбувається кілька перевірок. Супа документів. Я здаю, старший на заправці приймає, топливо. Все перевіряється двійним контролем. Якщо це не перевірили, значить хтось не виплатився. Представник автосервісу Владислав Суліта говорить, відновлення автомобілю, в який залили диспаливо замість бензину, може коштувати від 1 000 до 30 тисяч гривень. Машина може почати детонувати, троїти мотор, це одразу буде видно і на щитку приладів. Будь-який водій це зможе зрозуміти і побачить, як буде стрілка тахометру. Будуть плавати обороти. Наслідки, які можуть бути, необхідно буде робити чистку та профілактику паливної системи, заміну свічок запалювання, що фінансово затратно. Кількість машин, в які залили диспаливо замість бензину, досі невідома. До представників заправки продовжують звертатись автовласники. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.